Зараз, на жаль, процес перейменування в місті Миколаєві на паузі, тому що не створена експертна комісія, топонімічна комісія, яка, згідно законодавства, повинна працювати в нас. Вона працювала до війни, але, на жаль, багато людей, які були членами цієї комісії, або вже пішли з життя, або поїхали з міста, тому комісія неповноважна сьогодні. Треба зібрати нову, треба запропонувати ці прізвища. Департамент людей формує комісію чи міська рада? Міська рада. Міська рада затверджує. Формує комісію департаменту, управління, вони надають свої пропозиції, депутати, там будь-які люди можуть надати свої пропозиції про експертів. Ми пам'ятаємо, хто був експертом. Експертом був і Дмитро Кремінь в свого часу, і Володимир Пучков, і там професора, історики, краєзнавці. Там були люди, там, які мають відношення до культури, до історії міста. І сьогодні треба зібрати нову таку комісію. Вона буде працювати, вона буде давати поради міської раді, і міська рада вже буде приймати рішення про перейменування вулиць.